Складні часи породжують сильних людей. Сьогодні чи не кожен українець є героєм на своєму фронті. Але не кожного ми знаємо у лице. Аби відзначити героїв минулого і сьогодення та познайомити з ними тернополян, у нашому місті стартував тематичний конкурс «Герої поруч». Герой в нашому розумінні – це людина та, яка привносить щось для свого краю. Тобто це можуть бути будь-які люди, які щось робили, творили для нашого краю. Це можуть бути, наприклад, там, рятувальники, так? Це вчителі, це можуть бути ті ж самі люди, які допомагали прихистити когось, допомагали вивозити, так, звідкись. Герой, якого вони подають, він має бути нашої громади, тобто Тернопільської міської громади. Щоб стати учасником конкурсу, потрібно написати коротку, але змістовну історію про одного або двох героїв, доля яких пов'язана з містом або тернопільською громадою, і які, на вашу думку, заслуговують звання героя, а також додати малюнок чи фото цих людей. Участь можуть брати не тільки, як минулого року, були представники Тернополя, так, мешканці з пропискою, але можуть, наприклад, і переселенці подавати, бо тому що багато вже переселенців відвідали наші екскурсії, і вони почули нашу історію. Можливо, хтось їм запав до душі з тих людей, які творили цю історію, які боронили наш край. Вони так само можуть подавати. Конкурсні роботи потрібно надсилати на електронну адресу туристично-інформаційного центру. Кінцевий термін подання заявок – 30 вересня.